Ще раз всім доброго дня. СТН Панорама вже знову в ефірі. Далеко ми надовго не зникали. Ми продовжуємо спілкуватися з вами. І, як завжди, нагадуємо, що ви можете не тільки долучатися, а ще й писати. Чи можете приєднуватися, писати, навіть дзвонити, але ніхто вам, правда, не відповість. Який номер вайбера? Пишіть нам на Viber 067-562-84-35. Також, можливо, є у вас якісь теми, які ви хотіли, аби ми тут розмовляли на ці теми. Тому все нам пишіть активно, і ми будемо дослуховуватися до ваших ідей і будемо ставити всі запитання, які ви нам будете відправляти. Нашим гостям в прямому ефірі будете наживо чути відповіді. Окрім того, як я вже кажу завжди, що у нас є сторінка у Facebook. Вона називається «Телеканал Київ». Окремої сторінки в панорамі поки що немає, можливо, вона буде створена в майбутньому. Підпишіться для початку на сторінку каналу «Київ» і туди прямо протягом ефіру можете писати все, що ви думаєте з приводу нас, з приводу того, що відбувається в студії. Можете критикувати, можете хвалити, можете навіть писати, хто вас бісить і кого варто звільнити і вигнати з цієї студії. І так само насилайте на електронну адресу, яка звучить panorama@kyivtv.com, якісь відео або фотографії, щось, можливо, вам цікаве вдалося зняти, і ви вважаєте, що необхідно цим поділитися з усією Україною, з усім містом Києвом і навіть з усім світом. Надсилайте, можливо, ваше фото або ваше відео стане вірусним. Його побачать всі без винятку. Не соромтеся, пишіть. От, Люда, от про тему відео. Скажи мені, ти часто переглядаєш сороміцькі відео? Ні, не часто. Ну, ти ж в своєму житті дивилася сороміцькі відео? От спеціально вмикала на своєму гаджеті, там, планшеті, телевізорі якесь відео, де там чоловік і жінка, або де чоловік і чоловік, де, можливо, жінка і жінка займаються якимись такими, паскудними, такими срамотними речами. Знаєш, достатньо навіть вімкнути новини або пролистати навіть засоби масової інформації, і теж там можна дуже такого багато цього побачити. Так і що? Я запишу, на яких ресурсах? Так, а на будь-яких. Просто варто тут говорити про Верховну Раду, тому що там дуже багато таких от сороміцьких речей спостерігаємо ми. Порно? Не щодня, не тільки порно. Задорно? Ти ж знаєш, Слава, які там речі відбуваються. Ну, я не знаю, я там ніколи не... От у сесійній залі Верховної Ради я не був. Ти дуже гарно коментуєш я завжди і за таким стежиш. Так, за цим не можна не стежити. Я от тільки знаю про те, що от ще у вересні, наприклад, є така депутатка від «Слуги народу» Олена Криворучкіна. Так от ця Олена Криворучкіна, її заскочили за тим, як вона листувалася з якимось невідомим чоловіком. Ну, так зрозуміло, що її коханим чоловіком. Ось, в СМС цьому повідомленні вона... Її, оцей співрозмовник називав її «зелена кнопочка». І зізнається вона в коханні цьому чоловіку, який підписаний як коханий. І він тоді надсилав їй повідомлення, в яких говорив, що «я хочу тебе і вдень, і вночі». Моя зелена кнопочка. Моя зелена кнопочка. Ось так. Ну, я так трошки, всі зараз захочуть сварити, всі захочуть критикувати наших депутатів. Але от сидиш там зранку до ночі, воно щось там Разумков з трибуни там... Прошу голосувати. Прошу підтримати або прошу визначитись, прошу голосувати. Там у них слова-пароль є. І оце А так хочеться жінці кохання, так хочеться любові. Так хочеться іноді навіть, вибачте, на слові сексу. От у нас в гостях Максим Діжечко, блогер. Максиме, скажіть, от хочеться депутатам сексу? Ну, звісно, хочеться, вони ж люди. Але, прежде всього... А вам? От тоже. Якби ви були депутатом, вам би хотілося... От давайте уявімо собі, що ви депутат. Вам би хотілося, от якби, уявіть собі, пуста повністю сесійна зала, тільки ви і ваша кохана. І бурхливі фантазії, я думаю. Ви виходите на трибуну разом з нею. І кохаюся. І там цілуєтеся з нею, можливо. Або кохає. Оце романтично. Во время робочого дня? Ні, от нікого взагалі немає. Пуста сесійна зала. Якщо це вихідний, то, звісно, сесійна зала один із варіантів підходить. От я б, якби був режисером, я б навіть зняв такий романтичний фільм. Депутат в ложі. Да, унесений Верховною Радою, да? Як унесений вітром. Ні, назвав би я так цей фільм. Лажа у ложі. І не було б хеппі-енду, так би мовити.
Так що їм там сумно сидіти за тими законопроектами, це все читати, вичитувати і голосувати. Перед тим, як відійдуть, я хотів, во-первых, поздравить всіх з Днем волонтера. Сьогодні все-таки. Да, я хотів би всіх поздравити, тому що я рад, що я отношусь к этой спільноті. Вот, і всіх поздравляю, ребята, хто мене смотрит, і вам честь і хвала. По поводу этого, ну, понимаете, вопрос в том, что нынешний набор депутатов, они далеко не понимают их ответственность, которая там находится. То есть им это все это юмор, для них это смешно, это хайп. Вот они не понимают, что они должны там делать, поэтому им, они же просто нажимают кнопочки, ну, когда им говорят, за что голосовать. Так что они сидят с теми повідомленнями заради хайпу? Нет, просто им скучно, им нужно делать. Просто я им даю бесплатный совет, голосовые сообщения записывайте. Там не слышно сверху. Сверху не могут услышать. Ну, сверху они не слышат. Слушайте, але ж кажуть, що їхні месенджери прослуховують. Ні, і перечитують. Конечно, прослуховують. WhatsApp, а Telegram, наверное, нет. Потому что все потім зілють. Все депутати, кажется, WhatsApp удалили, насколько я помню, мне рассказывали. Ні. Нет, да? Если... Мені депутати пишуть WhatsApp. Вот, можно тебе пишут. А между собой, а мне сказали ребята, что WhatsApp им сказали всем удалить, насколько серьезно? Я помню. Серьезно? Да. Так бачите, не всі дослухались. А нет. Ні, ну... а може якраз таки, тому що мені вони ніяких там таємниць внутрішніх не розповідають, а мені там, ну таке, привет, как дела, да, і так далі. Да, да, возможно так. А просто їм скучно, ну їм же зачем щось читати, розбиратися? Чим... Ну, уявіть собі, от, наприклад, якийсь депутат, у багатьох депутатів, до речі, дуже характерні голоси. От я наших багатьох глядачів, мій голос дратує, вони вважають його просто потворним, так? У багатьох депутатів так само от такі характерні голоси. От як у Олега Ляшко, наприклад, у кого там, у Тимошенко дуже характерний голос. Але Ляшко голос. Зараз не в Раді. Ну, яка різниця? От уяви собі, що Ляшко, наприклад, своїй там Розіті, чи кому він там, чи якомусь, чи Росіті, чи якомусь там Петру, ми не знаємо. На це повідомлення. Я тебе хочу, прийду з роботи і відшльопаю. І оце потім голос чутно, він впізнаваний. І потім це аудіоповідомлення викладуть в якийсь телеграм-канал, якусь. Ну, а так викладають переписку. Тут виходить, сам момент в тому, що вони просто не можуть, ну, заставити себе не переписуватися. Їм скучно, я жрю. Просто коли чоловік працює, він відкладає телефон і займається роботою. Коли у нього є куча свого часу, коли їм кажуть, регламент такий, сьогодні ми голосуємо цей закон, ви тільки повинні нажимати кнопочки. Вот. Mm-hmm. Все, вони сидять. Ну, что делать? Ну, посидели полчаса, пошли в столовую, пришли из столовой. Ну, давай с кем-то переписываем. Нудновато. Нудновато. Там, по жене, любовнице, другу, там, на охоту, на рыбалку. О, поехали, поиграем где-то, постреляем, что-то сделаем. Вот. Им же скучно, им надо как-то устроить свой досуг. Тут Новый год, надо заказать какой-то Мальдивы, Таити, еще что-то. А тут, блин, Рада. Там же в Раде неудобно, я там был. Я там вообще вот так сидел, вот так. Незручно. Да, возле меня Надя Савченко спала. А давайте вот. Дізнаємось дійсно, чи там зручніше, зручніше. Нет, это ужасно. Это... Давайте запропоную вам інший зараз матеріал про нардепа Киво, якого заскочили за дивним заняттям в Раді. Він смикав свій пах після спілкування з абонентом Юля «Конкурс краси». Відповідне відео опублікував журналіст Всеволод Філімоненко. От я скажу зараз, чому мою колегу, мою співведучу так схвилював цей випадок, тому що вона так само написувала, писала Іллі Києві, відправляла повідомлення, відправляла якісь світлини, я їх не бачив. І тепер вона ревнує, що Ілля Кива ось так яскраво відреагував тільки на повідомлення від, від люди, а не від люди, Слава, а від конкурсу краси. На противагу в мене немає номера телефону Ілля Киви, як це в тебе є. Мене немає Іллі Можливо, Киви. Це ти свої світлини Я ОПЗЖ не підтримую і ніколи б не відправив би їм свої фотографії, навіть селфі. Ясно так, а звідки тобі? Ти знаєш, що в мене є номер телефону? Бо я бачив, ти переписала, тебе було написано «Ківа», і ти там відправляла якісь світлини. Це, може, Ківі було? Яке Ківі? Ілі Кава. Яке Ківі? Звідки Ні, ти там знаєш, було Кива. Що ти там мелиш, Слава? Вічно щось придумає, прибреше? Скажіть, Максиме, а ось близькі і дружини, як вони реагують на ці секс-скандали, в які втрапляють депутати? А, да ви знаєте, я, чесно, не знаю, по поводу Єрмака скандалу, да, там он сам вообще яркий скандал. Я не знаю, возможно, они их предупреждали, что такое будет. Возможно, это шоу, которое специально делается. А, потому что яркий пример вам приведу, на когда был суд по Марченко, да, следователь ДБР написал, возможно, специально, возможно, что здесь собрались одни ушлепки, в котором были герои Украины, были военные, волонтеры. Это все Луганский случайно сфотографировал и выложил это. Это тот следователь ДБР, он на следующий день ушел в отпуск, уехал куда-то отдыхать, потому что его очень много людей хотели
ну, с ним познакомиться. Познакомиться лично хотели. Они приехали в ДБР с ним познакомиться. Узнали, когда он выходит. Вот, но он ушел через другой вход. Вот. А специально ли это он сделал, это вопрос. Потому что, когда он это сделал, я так смотрел, что, в принципе, он бы не выжил. Потому что те люди, которые там стояли, Паша Чайка только бегал и со своим иконостасом медальным вот останавливал всех и говорит, что зачем вы так делаете? Вы провоцируете. Поэтому я, возможно, ну, подумаю, что не все оно так просто. Возможно, они это делают специально, какая-то часть их, чтобы делать какие-то скандалы, чтобы какой-то был, чтобы нас отвлекать от чего-то. Ну, ви хочете сказати, що Яременко спеціально переписувався з дівчиною з низькою соціальною відповідальністю? Я не знаю, чесно, я не знаю, ну от мені, от чесно, я готов, конечно, повірити, як мені всі друзі говорять, що не такі, а не всі умні, да? Но з другої сторони, чому б не подумати о том, що це зроблено спеціально? Ну, от просто, чому це, ну, тому що всяк... Так погляньте, скільки вже просто про ці персони говорять, так, тільки за рахунок того, що вони себе так прославили, да, в раді. Да, і нічого не відбувається, ніхто не уходить, всі таки залишаються. Тобто, який би скандал не був, ну, наприклад, да? Сливаются в Телеграм или везде канал разговоры трубы с кем угодно, да? Угу. Ничего не происходит. То есть Марусю с Вербой утром штурмует спецназ, угу, в количестве 3 автобусов, из которых один автобус Альфы, женщину с ребенком, с мамой и с бабушкой слепой. И с пластиковым пистолетом. С пластиковым пистолетом и искусственной гранатой, которую Ирка взяла уже в конце, когда они сказали, что нужно вызвать саперов. И сказала, все, я сейчас подервусь. Я назвал ее Ирой ГИЛ. Вот. Значит, а с другой стороны... Какая Ира? Знакомая ее, которая приехала к Маруси. А, приехала... Да. Я думаю, она же Олена начебто. Не-не-не, вот. Там было шоу еще отдельное, когда он говорит, стоп, сейчас вызываем саперов и Нацгвардию, и ВВС. Вот. Так. Іра говорить, да, стой ти, вот вона. Вот. Це була ігрушечна штучка. Ну, це вона як Павлік Морозов. Да, да, да. А, вот. А з другой стороны, труба же, є слив розговору, коли труба говорить, що Марусю треба брати по беспределу, перед тим, як її беруть, да? І нічого не відбувається. Тут така ж ситуація, уверен, що вони переписуються, весь народ переживає день, два, три, п'ять, потім новий скандал, ну, вот ці емоції, вони бурлять. Але Ермак, як є, так і є. Ну, то есть, нічого не происходит. Якщо б це був какой-то настоящий скандал, то как бы отреагировали на ту ситуацию. А они не реагируют. Ну, написал, ну, бывает. Там мальчика вызывают, девочек вызывают. Что кто-то, а кто-то... хлопчики выкликают? Ну, там же тоже это был еще скандал. Там Кива даже с этого смеялся когда-то, когда его снимали, когда он рассказывал, кто кого вызывает. Вот. И я не знаю, честно. Возможно, это на самом деле человеческая банальная глупость, что они привыкли, что они живут в своем мире, никто их не дергает, сверху нету этих камер, которые смотрят за ними сутками. И они, наверное, просто, у них нету этой привычки там переписываться войсом или как-то вот. А с другой стороны, возможно, кто-то делает это специально. Так бачите, навіть Ілля Ківа, так він за столу писав не, це, ну, да, повідомлення. Да, він уже ж обучен, він же ж воював, він розуміє, що як где-то все-таки він же ж... Знаком немножко с этой ситуацией. Вот. А другие, возможно, не знакомы. Они же пришли из мира эльфов, вот, и думают, что как бы все просто, что никто их не прослушает. Что... А тут оказывается, журналісти можуть знімати. З'являється, є громадський, да, точніше, медійний контроль. Ну, ви бачите, як їх плющить, тобто, як Тищенко, да? Там журналіст зі «Свободи» підійшла к нему, і він уже її там чуть уже там не ударив, наверное, да? То есть, я тебе нічого не должен. То есть, і так, другі, вони не привыкли, так, вони привыкли, що з ними розмовляють до того моменту, коли вони говорять, все, отойдите отсюда. Угу. А тут оказывается, що журналіст може підійти, задати неудобний вопрос, може за ним йти. Вот. Довго. Додому. Я так і робив, до речі. Да. Причому були депутати, за якими прямо було... От є були депутати, за якими було приємно йти, а були депутати, за якими було неприємно йти. От прямо аж було... І ми казали, зі мною їздили, давай за цього не будемо. Ти знаєш, мене більше всього чесно поразило, от до глибини душі, коли громадська взяла дівчинку, яка ДЦП, да, от, і вона пішла брати інтерв'ю, знаєш, вона задає питання, ну, понятно, що у неї нарушена механіка. И вот я смотрел на лица депутатов, они на большинство так это, ну, знаешь, они перепугались, они не знают, что делать, знаешь, обычно, когда подходит красивая девушка, они с ней там разговаривают, а тут подходит человек, она задает вопрос, что будет с министерством по инвалидности, угу, и они, кто-то там просто уползает, кто-то, ну, стоит вот так, я вот это видео пересмотрел, и мне стало на самом деле неприятно, потому что видно, что они даже не знают, как с этим человеком разговаривать, и на него как-то смотрят, типа, как, что ты, как ты... Ну, і вони не знали, і відповідати не хочеться, і послати незручно. Ну, наша знакома, яка у нас в Демсакірі є, вона
30 лет или 27, у нее мышцы как струны. Она вот писала видео, это когда было про марихуану, да, вот это, она рассказывала, почему. И вот она приехала в ДБР, чтобы по закону пройти там. А там же ж как в Форт-Ноксе, вот эти вот железки все, то там пройти невозможно, они так крутятся, ну, вот, в рост. И вот она подъехала на коляске, у нее ж руки вот так, и она говорит, я хочу пройти, допустим, чтобы, ну, воспользоваться. И говорят, ніяк. Ніяк. Вот так. Ну, є скандали не тільки сексуального характеру, але й скандали, так би мовити, політичного характеру, точніше псевдополітичного, коли депутати перекладають свою відповідальність на колег. От першим кнопкодавом, я маю на увазі саме їх, виявився нардеп від партії «Слуга народу», мажоритарник з округу номер 156 на Рівеччині Сергій Литвиненко. Наступним, другим, став мажоритарник Олександр Ковальов. І сталося це на ранковому засіданні 10 вересня під час голосування за президентський законопроект про імпічмент. Сам Ковальов спочатку заперечував повністю, що він кнопкодавив, але згодом він визнав, що була я, кнопкодавив. Нічого не зробиш. А от третьою стала Олена Капанчук, мажоритарниця «Слуги народу» від 189 округу на Хмельниччині. І от факт її неперсонального голосування було зафіксовано 11 вересня о 13-й, здається, там 30 з копійками за законопроект про внесення змін до закону про будівельні норми щодо вдосконалення нормування у будівництві за основу. От так от. Скажіть мені. А виход-то простой. Я смотрел заседание Конституционного суда, на которое пришел представитель, кажется, «Слуги народа», что рассказывал про то, чтобы для того, чтобы получить работу депутатов, нужно внести изменения в Конституцию. И судья говорит, хорошо, скажите, а можно просто включить кнопку, которую вы сделали 10 лет назад по поводу отпечатка пальца? И все говорят, ну понятно, что можно, но нужно сделать еще много разных изменений в законодательство, провести референдум, выйти на международный рынок, поговорить с Трампом, вот это спросить у Вселенной, сделать какой-то ритуал. Вот. А тот говорит, может быть, не будем изменения в Конституции, давайте просто кнопку включим. Ну, просто включимо кнопку. А там же пояснював Разумков, здається, що включити цю кнопку, вона не буде працювати так, як потрібно. Все одно можна буде голосувати не тільки за себе. Он буде все, що угодно говорити. І я думаю, що любой спеціаліст, який делав, допустим, безпечність по підпечатку пальців, скаже, що цю систему, яка там вже стоїть, ее можно просто проверить, я уверен, что она работает на 100%. Если нет, ее доделать. Это ну, пару месяцев. Ну, отпечаток пальца. У меня у ребят в компаниях приходишь на работу и проходишь по отпечатку пальца. Все. И там другой не зайдет. Серьезно вам говорю. А здесь прямо, не знаю, Олимп, блин. Ну, там все а просто. Знаєте, ще до чого додумується? Тому що сьогодні у Верховній Раді позафракційний нардеп-мажоритарник із Закарпатської області Роберт Горват теж продовжує кнопкодавити у Верховній Раді. І він ось так сидів, взяв газету, притулив, нібито, знаєте, він там щось там робить, натомість хоп, ви і голосує. Ви думаєте, що хтось із депутатів, зробить відпечаток пальця на спеціальному силиконі, буде проносити його где-то внутрі себе, потім витягувати, робити там це, ну, ну перестаньте, у них функция один пиксель, нажал и все. Там что додумать, там взять чужой отпечаток, нужно еще вспомнить, чей это отпечаток, нужно быть имя, это сфотографируют. Они же обосрутся в первый день. Mm-hmm. Поэтому надо просто включить и посмотреть. Потому что они же, понимаете, никто не хочет включить. Все говорят, давайте отпечаток пальца. Нет, подождите. Давайте посоветуемся с... Ну, с Дональдом Трампом. С Дональдом Трампом. Давайте вызовем каких-то духов. Вот, духов, которые создали Украину, например. Да? Вот, и поговоримся с Киевом, Чеком и Харьевом, и Лебедь пригласим, например. Зрозуміло. Максим, як ви думаєте, а хто Джокер? Ось ці інформаційні вкиди, ось ці зливи інформації про депутатів «Слуги народу», які робить хто це? Я думаю, що джокери так називаю, це якісь люди, які вміють... использовать информационное пространство, например, как Портнов, да, вот, и умеют использовать юридическую составляющую, умеют знать, как правильно работает ДБР, прокуратура, судьи, знают внутрянку и внешнее. И вот они являются, наверное, теми людьми, которые всегда сталкивают вот, несколько миров, несколько систем. Ну, это для меня, потому что вот суды с Марченко я четко увидел, что мы, когда выходим, у нас негатив, да, эти прокуроры и следователи говорят какую-то ересь, и вызывая при этом такой негатив у массы, и такое чувство, что они говорят это специально, что им так, ну, сказали сделать, да, вот они вот это говорят. Сказать, что это прямо оттуда идет, ну, в Козьевка, я думаю, что нет. Поэтому джокеры,
положительные или негативные, это люди, которые довольно давно знают работу нашей системы, знают подноготную, знают наших уважаемых политиков, депутатов и всех, кто там приходил к власти и уходил. И поэтому они сейчас играют в каких-то своих личных целях. Просто дивіться, багато хто говорив, що це Дубінський. Дубінський сказав, що це Рябошапка або хтось з офісу Рябошапки, генерального прокурора України. Є люди, які стверджують, що це взагалі канал «Джокер» створили в офісі президента для того, щоб тримати депутатів «Слуги народу» за узду. Може бути. Може бути, це Ігор Валерійович. Потому что у него же там небольшая фракция прошла, ну, его депутатов. Какие-то, то есть Герус там решает его вопросы по поводу электроэнергии с Россией и все остальное. Вот. А некоторые вещи не решаются. Для того, чтобы оно как-то решалось, вот, возможно, он, имея свой опыт в приватбанке, создание огромных корпораций, систематизации колл-центров, возможно, он сделал этого, чтобы людей немножко говорить, что кто в доме хозяин, вот, если нужно. Возможно, так, возможно, нет. Я не знаю, честно. Вот. Возможно, это в натуре какой-то пранкер веселый, который это делает ради кайфа. Но мы, наверное, это не узнаем, а если узнаем, все равно это может быть неправда, потому что будет кто-то еще сказать, это я, Джокер. Все-таки, о, все, отлично. Вот. А может быть, это не он. Ну, але те, що робить Джокер. Нагадує гру. Да, да. Ну, это интересная игра, потому что у нас хаос сейчас. Вот мы, вот закон про добровольцев, который принимался, да, вот там на самом деле был хаос. Если бы неправильно были сделаны акценты, он бы не принялся, потому что первое чтение прошел закон нормально, потом некоторые люди решили... мы несем свои правочки. Ну, люди, которые никогда вообще не сталкивались ни с войной, ни с добровольцами, ни с юриспруденцией. Вот, хорошо, что это не получилось. Вот. А это хаос. Там люди не эксперты, в больш... ну, 95%. И поэтому они ходят, бродят, с ними можно делать все, что угодно, зная правильную работу НЛП, психологии и причинно-следственных связей. И поэтому, наверное, умные наши люди, которые там, не знаю, были в политике или были возле политики, сейчас просто играют для своих интересов. А почему, чтобы не отжать, например, красиво какой-нибудь заводик? Вот, или через прозоры не продать какое-то даже предприемство себе, например. Какой-то Укрспирт, например. Провести аудит, что он убыточный. Укрспирт уже его вже вывели из державной. Да, да, но там же интересно. Нам сейчас проводят аудит, там все интересно. Ну, это все ж можно вот ну, так. Ну, а вот есть у вас догадки с приводу того, кто может быть наступной жертвой Джокера? Честно, не знаю. Я думаю, что если взять, допустим, «Слух народа», да, например, да, то, наверное, любой из 90%. Потому что там есть на 10% костяка, которая, ну, соображает и которая, наверное, понимает, что она делает, и оно... Кому не можно відповідати. Да. А и відправляти повідомлення. Ну, я вам помню, помните, выгнали эту девушку со «Слух народа»? Как ее? Скороход. Скоро на выход. И я смотрю на каком-то канале, ее спрашивают, а вы знаете, что депутаты имеют доступ до держтаємниці? Она такая, серьезно? Вы знаете, наверное, 90% депутатов не знают, что они имеют доступ до держтаємниці. Ну, от про це поговоримо наступного я разу, так теж про запитати. Таємниці депутатів і про доступ їх до наших таємниць. Говорили сьогодні з Максимом Діжечко, блогером, і далі вже людина, яка знає велику кількість усіляких секретів, Василь Климчук, розказує про те, про що говоритиме сьогодні в програмі «60 хвилин» рівно о 20.00. Друзі, вітаю вас, радий бачити. Дякую, що от столичні телевізійні новини, панорама, ви не забуваєте про нас. Дійсно, о 20-й годині, сьогодні 60 хвилин, мене звуть Василь Климчук. І вже підготувавши великий блог в себе на каналі, точніше навіть два, тому що багато подій, я готуюся до того, як ми з Валерієм Дивовим ввечері будемо обговорювати нинішню ситуацію, якраз напередодні 9 грудня. Не секрет, що все так чи інакше в політиці внутрішній, навіть зовнішній зациклено якраз на цю дату, на зустріч у Парижі, де візьмуть участь в обговоренні поточних подій, ситуації на Донбасі. Подивимося, чи буде із Кримом питання, подивимося, чи буде із газом питання. Чотири лідери, президент Франції, канцлер Німеччини, президент України і президент Росії. Багато речей навколо, є перестороги, є запобіжники, є заяви, є внутрішньополітична оцінка вангування. Є якісь реалії, є заяви помічника президента Андрія Єрмака, є досить такі жорсткі слова, які висловлені міністром закордонних справ України паном Пристайком. Є неодноразові звернення президента України до суспільства. Я, до речі, очікую, що до неділі ми будемо, чи до понеділка будемо мати велику заяву якраз президента України. Чого не вистачає опозиції? Чому знову говорять про
те, що на 8 грудня збираються намети, барабани, багаття, тощо. Ну, якби будемо сьогодні з паном Валерієм обговорювати цю ситуацію. Подивимося на роботу Верховної Ради. Сьогодні теж невелика сенсація, бо може навіть і велика. Депутати відстрочили питання розгляду виборчого кодексу. 90% кажуть, правок президента врахували, але там найголовніша така запорука, що за заявою Служби безпеки України ЦВК може власноруч без суду прибирати людей, значить, з кандидатів в депутати там різних органів влади. Хоча всі говорять про те, що якраз прощання з мажоритарниками і є прекрасним, якби всі політичні сили будуть підтримувати. Хоча от ці от нюанси хочуть прибрати для того, щоб красиво пройшло це голосування. Сьогодні почалося відтермінування штрафів для власників автомобілів на єврореєстрації. Сьогодні, якби навіть вдогонку до нашого вчорашнього ефіру з паном Рудиком, Верховна Рада прийняла першу порцію законів, пов'язаних з унормуванням ситуації на ринку землі, з кадастрами. Сьогодні ці закони про запобігання рейдерству, це коли дві земельні ділянки можуть накладатися одна на одну, а вирішили, що в принципі ця історія з продажем, з розпаюванням відбуватиметься в автоматичному режимі. Власне, подивимося на сам виборчий кодекс, подивимося на волонтерів, послухаємо на всі заяви президента, які він зробив сьогодні напередодні Дня Збройних Сил. Ми якраз будемо говорити і про соціальну складову, тому що от ці обіцяні відсотки, кредити 5, 7, 9, скільки людей приїде за тими 1,5 мільйонами, а найголовніше, де їх можуть взяти. Все це ви сьогодні почуєте якраз в програмі «60 хвилин». Дійсно є, бачите, над чим працювати. Я щиро сподіваюся, що ви і підписані на YouTube-канал Василь Климчук. Там ми так само багато речей артикулюємо. Не завжди те, що можна по телеку сказати, але тим не менш. Якраз от в одній, якби, в одному процесі столичні телевізійні новини, панорама, 60 хвилин, ви маєте абсолютно на телеканалі «Київ» повну картину того, що відбувається. І дякую, що ви з нами. Хай вам щастить, до побачення, шановні, вам не до побачення, працюйте, а я з глядачами зустрінуся рівно о 20:00 на цьому каналі. Хай щастить!